Загалом в області під дію закону, що набув чинності 27 липня цього року, потрапило 99 засуджених. Більшість із них – особи, що скоїли злочин вперше, отримали вирок на термін відбування покарання не більше 8 років і вже відбули половину свого строку. Другий пункт, який також ми застосували, це особи, які скоїли злочин не тяжкий і не особливо тяжкий, і які мають на утриманні дітей до 18 років або дітей, в незалежності від віку, інвалідів, і злочини з необережності. 27 амністованих отримали скорочення строку відбування покарання, ще 72 отримали можливість повного звільнення. Із 72 чоловік, які підлягали під повне звільнення, 66 звільнили через суди, а 6 особам було відмовлено судами в зв'язку із певними причинами. 5 чоловік – це які є злісними порушниками режиму утримання, їм суд відмовив в застосуванні даної амністії, а одна особа написала заяву, що за власне бажання немає бажання, щоб на нього була застосована дана амністія. За словами Олександра Адамця, жоден із звільнених із місць відбування покарань не хворів на туберкульоз чи СНІД. Усіх їх уже відправили за місцями проживання і більшість уже перебувають під наглядом соцслужб. На сьогоднішній день ми маємо підтвердження із 66 чоловік на 52, що вони прибули по своєму попередньому місцю проживання, тобто сім'ї. По 47 вони вже стали на реєстрацію. І 5 чоловік у нас, які підлягають під облік молоді, скажімо так, звернулися у місцеві центри служби для сім'ї молоді, для того, щоб вони їх соціально адаптували до даного суспільства. Крім того, на Рівненщині було амністовано ще 3,5 сотні засуджених, які відбували покарання без позбавлення волі. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».